Ми прийняли одностайне рішення, що фракція «Народний фронт» вважає, що мораторій треба продовжувати. Наскільки продовжувати, це вже інше питання, але мінімум на наступний рік його треба продовжувати. Інше питання, обов'язково, що ми не повинні продовжувати мораторій і забути за цю проблему. І згадати за неї, коли прийде кінець вже 2017 року, і знову треба буде щось вирішувати. Цей час ми повинні максимально продуктивно використати для того, щоб зробити чітку земельну реформу. Щоб чітко визначити правила гри, правила існування земельного ринку. Нарешті привести до ума той земельний кадастр. Бо давайте почнемо з малого. У нас велика кількість земель ще не прокадастровані, тобто їх немає в земельному кадастрі, у людини є державний акт, вона десь приблизно знає, що там от її земля, а як вона на самому ділі, це зовсім інша ситуація. Тому цей весь комплекс законів повинен бути розроблений, повинен бути прийнятий, і лише після того ми можемо виходити на питання ринку землі і продажу землі сільхозпризначення, бо це теж необхідно зробити. Бо у нас зараз дуже дивна ситуація. У великої кількості, у мільйонів людей, у них є власність. Як ми кажемо з екранів телебачення, це коштовна власність, але розпоряджатися нею вони фактично не можуть. Вони можуть її десь здати в оренду, якщо є орендатор і так далі, за скільки вони її беруть, це вже інше питання. От. То мені це нагадує, як в 60-х роках теж були оці ж самі колгоспники, вони начебто були громадянами Радянського Союзу, але виїхати з колгоспу нікуди не могли, навіть літаком не могли літати, бо в них не було паспорта. Так і тут. Ми не можемо довічно обмежувати людей розпоряджатися їхнім майном.